Сьогодні закінчується пільговий період розмитнення для власників автомобілів на євро-номерах. Члени виконкому не підтримали сьогодні збільшення вартості проїзду в трамваях та тролейбусах міста. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Сьогодні, 22 серпня, закінчується пільговий період розмитнення для власників автомобілів з євро-номерами. Чи готові працівники митниці та патрульної поліції до впровадження закону щодо порядку розмитнення автомобілів з іноземними номерами, на Миколаївщині дізнавалися наші кореспонденти. Сьогодні немає затвердженого доказу про спільну діяльність між Нацполіцією і ДФС. Відповідно, ця процедура сьогодні проводиться. Спільний наказ про втілення в життя зупинки транспортних засобів Нацполіцією і предоставлення інформації до митних органів. Так от, ця процедура поки ще оформлюється. Сказали нам, що вона буде оформлюватися близько 10 днів, а це 10, чи 12, чи 15, це ще не зрозуміло. Вже в разі зупинки 10-й пункт буде працювати, і поліція має право зупиняти та перевіряти документи, але притягувати поки до відповідальності і співпрацювати із митною службою ще немає такого прямого наказу. Так, відповідно, ми ще їздимо, ми чекаємо засідання Верховної Ради, там, де нові народні депутати будуть голосувати за подання закону, як невідкладний президентом України, і будемо очікувати розробки нового закону. Володимир Лук, заступник начальника управління протидії митним правопорушенням та міжнародній взаємодії, говорить, закон виконувати готові. До вступу в силу закону були проведені заняття з особовим складом митниці щодо змін до норм Митного кодексу та Кодексу України про адміністративні правопорушення. На 100% ми готові виконувати положення закону, зміни до законодавства. Цей закон він носить зміни лише за відповідальністю людей. Механізми співпраці залишаються такими, як вони і були. Тобто є положення в Митному кодексі, які зобов'язують нас інформувати, надавати інформацію співробітникам патрульної поліції. Так само є і положення в законодавстві, що регулюють діяльність патрульної поліції щодо обміну інформацією з митницею. Тобто, ґрунтуючись на цих положеннях, ми їм будемо взаємодіяти з ними. Володимир Лук додає, що відсьогодні також вступають в дію зміни положень Кодексу України про адміністративні правопорушення, який надає можливість як одну з підстав зупинки транспортних засобів, це перевірка законності знаходження його на території України. Тобто співробітники патрульної поліції мають право зупиняти такі транспортні засоби. У них також з'явилася можливість притягнення осіб до адміністративної відповідальності за керування та використання транспортного засобу, ввезеного з порушенням митного законодавства. Тариф на перевезення пасажирів і багажу міським електротранспортом залишається незмінним – 3 гривні. Члени виконкому не підтримали сьогодні збільшення вартості проїзду в трамваях та тролейбусах міста. До членів виконкому звернувся колектив електротрансу. Для підтримки в технічному стані і виплати зарплати необхідно фінансувати підприємство в достатній кількості. Буде це соцзахисту, або ми будемо ходити з простягнутою рукою і просити виплати. Зараз єдиний найпростіший доступний спосіб – підвищити зарплату, яку ви повинні були підвищити ще з липня. Але не підвищили, тому що немає грошей. За півріччя ми отримали з департаменту соцзахисту 43 мільйони. На зарплати витратилось 46. При нинішньому тарифі одержуваної нами компенсації недостатньо навіть для виплати заробітної плати. Скільки ви отримали у липні? Від реалізації кількість. 2 мільйони 480 гривень. 2 мільйони 480 гривень. На 3 гривні, так? Тобто 826 тисяч. Скільки вам необхідно заробітної, фонд заробітної плати на місяць? Зараз у нас 8,5 мільйонів. При повищенні це буде 9500. 1,5 мільйона – это нам добавить в фонд заработка. Я вынесу вопрос на голосование. Прошу вас поддержать данный вопрос. Прошу голосовать. Кто за? 5 раз. Кто против? Кто против? Кто утримался? 5 человек утрымалось. У нас не хватает голосов, вопрос не прошел.
Питання про підвищення тарифу на розгляд виконкому виноситься вп'яте. Вартість проїзду від 11 червня 2018 року становить 3 гривні. Пропонується збільшення до 5. Рух громадського транспорту, який був ускладнений через ремонт колектору на вулиці Генерала Карпенка, поновили сьогодні вранці. Про це під час засідання виконкому розповів директор міського комунального підприємства «Миколаїв водоканал» Борис Дуденко. Він зазначив, що робота ще триває. Сьогодні ми тільки починаємо відновлювати, робити благоустрій. І на сьогодні він буде тільки в піску, а на наступному тижні він буде вже з підщеплення. Да, тому зараз потрібно спеціалістам електротрансу виїхати на місце і подивитися, наскільки буде огорожене те розриття і дозволить чи це проходити тролейбусу. Якщо це дозволить проходити тролейбусу, все добре. Якщо не дозволить, тоді потрібно приймати рішення. Але я думаю, що рішення потрібно приймати на всякий випадок, поки люди доїдуть, поки подивляться, воно буде огороджене. На цьому я з вами прощаюсь. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.